Слава Ісу! Ви ще дивите програму «Грати песик, дужка гривня, знак питання $0». Я є її ведучий Майкл Щур. В'йо до новин. Прем'єр Гройсман оголосив про нову грандіозну ціль. Я вам скажу, наша ціль, щоб українців було більше. Більше українців – дуже благородна мета. А взагалі, що потрібно, щоб в Україні стало більше українців? Зменшилася смертність, збільшилася тривалість життя, повернулася діаспора, збільшилася народжуваність. І що ж з цього списку обрав Володимир Гройсман? Щоб у нас зростала народжуваність в нашій країні, а це буде говорити про те, саме народжуваність українців. Зрозуміло. Отже, Володимир Гройсман вибрав одну позицію і оголосив хрестовий похід проти цноти та контрацепції. Саме народжуваність українців. Цікаво, як він може на це вплинути? Коханий. Я сплю. Коханий. Та відчепись, я втомився. Ну, а як же велика мета Гройсмана? Ну добре, тільки заради Володимира Борисовича. Я все. Ми побудуємо сильну, незалежну Україну, в якій будуть народжуватись більше дітей. Ось вона, нова національна ідея. Деякі азійські держави називають економічними тиграми, але нам економічним тигром за прем'єрства Гройсмана стати не судилося. Нічого страшного. Ми станемо східноєвропейською державою, кролем, хтивим і плодовитим. Я вам покажу, що таке управління державою. В країні запанує справжня сексократія. Ми розуміємо, що Гройсман насправді не так вже й любить, власне, секс. В першу чергу йому потрібні результати сексу, нові платники податків та робочі руки, щоб утримувати пенсіонерів. Для чого? Потрібна державна програма підвищення лібідо. Треба запустити рекламну кампанію з мотивуючими білбордами. Ой, вибачте, не той білборд, це не дуже мотивує. Так от, пане Гройсман, беріть це питання під свій контроль. Додавайте віагру у водогін. Введіть планування статевих актів серед бюджетників з суворою щоквартальною звітністю. Зганяйте вчителів, лікарів та працівників облдержадміністрації не на мітинги, а на масові оргії. І країна нарешті знайде свою точку G. І тоді ви досягнете своєї мети. Ми припинимо пасти задніх у рейтингу народжуваності разом з Німеччиною, Італією, Австрією та Португалією. І нарешті почнемо пасти передніх разом з Нігером, Малі, Угандою та Буркіна-Фасо. Черговий корупційний скандал. Борців з корупцією звинуватили у корупції. Черговий скандал за участі НАЗК. Систему електронного декларування використовували для прикривання чиновників, лояльних до влади. Що таке оце невимовне НАЗК, спитаєте ви? Національне агентство з питань запобігання корупції. Це саме та структура, яка перевіряє електронні декларації чиновників. За цілий рік вона спромоглася остаточно перевірити 91 декларацію. З приблизно 1,5 мільйона декларацій, які наразі є в системі. Такими темпами, щоб перевірити усі 1,5 мільйона декларацій, знадобиться приблизно 16 тисяч років. Про що це говорить? Аби сьогодні мати остаточні результати перевірок, НАЗК мали б розпочати роботу ще в епоху пізнього палеоліту. Результати перевірки К-декларації Кроманьонча. Виявлено наступні порушення. Приховав наявність печери в елітному гірському масиві, 4 кістяні голки, а також задекларував шкіру хом'яка замість наявної у власності шкіри мамонта. Разом з тим, виявлено, що є племінником старійшини роду Ахаше. Тому справу закрито. Підпис Крчки, голова НЗК. Насправді є декларування, використовується для покривання чиновників лояльних до влади, розправи над неугодними та з метою особистого збагачення.
голови НАЗК та членів НАЗК. Це одна з колишніх співробітниць НАЗК Ганна Соломатіна. Вона пішла з посади, коли виявила корупцію, і тепер виступила з викривальними заявами про те, що НАЗК фальсифікує результати перевірок е-декларацій. НАЗК не є самостійним органом, а повністю контрольований владою. Мене особисто викликали до адміністрації президента, щоб всі перевірки в першу чергу розглядались в адміністрації президента. Все як у часи палеоліту. У печеру старішини племені викликають первісного керівника департаменту, погрожують кістяною шкрябалкою і вимагають викинути камені з деклараціями у найближче провалля. Соломатіна стверджує, від свого керівника, голови НАЗК Наталі Корчак, отримувала вказівки фальсифікувати висновки щодо декларацій можновладців, як нібито вони чесні і правдиві. Крім цього, за деякими деклараціями у НАЗК писало одразу два висновки – позитивний і негативний. Спочатку декларацію перевірив песиміст та вирішив, що там є проблеми. А потім декларацію перевірив оптиміст. Після чого підкинули монетку та вирішили, який висновок є вірним. Саме так це і працює. В адміністрації президента відкинули свою причетність до фальсифікації перевірок е-декларацій. Від будь-яких фальсифікацій відхрещуються і в НАЗК. Сама Корчак збирається судитися із Соломатіною за наклеп. Пані Корчак нічого боятися. Вона великий професіонал. Серед її досягнень на посту голови НАЗК можна виділити одну з найбільших зарплат серед чиновників – премії по 200 тисяч гривень для себе і своїх колег. 200 тисяч гривень була премія, але ці премії отримували всі за роботу. На відміну від пані Корчак та інших членів НАЗК, ми вміємо заходити до реєстру декларацій. За минулий рік пані Корчак задекларувала 1,3 мільйона гривень прибутку від роботи у НАЗК. Тобто за одну перевірену НАЗК-декларацію Корчак отримує 14 тисяч гривень. Це означає, що для перевірки усіх декларацій їй доведеться заплатити десь 21 мільярд гривень. За такі гроші оцей НАЗК міг би 9 років очолювати Кріштіану Роналду на піку форми. Робота йде повільно, бо ресурсів немає, виправдовуються у НАЗК. Немає автоматичної перевірки. Що повноважена особа повинна сама вивчити декларацію і зробити в письмовому режимі, в ручному режимі запити до всіх органів. Таки з часів палеоліту нічого не змінилося. Все й надалі вручну. Як і у співробітників первісно-общинної агенції. А головне, що запустити систему автоматичної перевірки мало саме НАЗК. А замість цього продовжує носити кам'яні декларації у печеру старішини на благословення. Як колись написав у «Наскільній правді» журналіст-розслідувач «Печера камінь зі старішини лється рідина на здивований натовп унизу». І я з ним повністю згоден. І до новин судової реформи. Якщо коротко, судді поручаються і мінятися не хочуть, а тим більше залишати свої посади, навіть якщо їх спіймали на хабарі. Ось вам реальна історія про українську судову систему. Суддю Берегівського районного суду на Закарпатті спіймали під час отримання хабара від адвоката. І що? І нічого. Поки триває слідство, його не тільки не відсторонили від посади, він продовжує судити людей і розглядати справи про хабарництво. Стоп. Я хочу проговорити ще раз це вголос, бо в голові не дуже вкладаючи. Затриманий за хабарництво суддя продовжує розглядати справи про хабарі. Знову реальність переплюнула наш суд із паралельної реальності. Життя завжди перемагає. Слухається справа судді Самойленка за звинуваченням в отриманні хабара. Ваша честь, у розпорядженні суду є покази свідків, є фото та відеодокази, а також відбитки фарби на долонях, якою був помічений хабар. Пане Самойленко, ви визнаєте себе винним? В жодному разі. Ну що ж, мені цього достатньо. Справу закрито. Я протестую! Я вимагаю відвода судді. Чому ж це? Ну нормально ж сидимо. Сидимо як слід. Розумієте, ви не можете вести цю справу, тому що ви сам є обвинувачений в іншій справі про хабарництво, яку веде наш обвинувачуваний. Який жах. І що тут такого? Ви судите його, він судить вас. Ну це ж маразм! Дійсно, маразм. Так, давайте краще швидше поміняємось місцями, щоб закінчити цей маразм. Давайте.
А тепер давайте хай прокурор з адвокатом поміняється, щоб все чесно було. А давайте. Ну, давайте! А ви в залі чому сидите? Ану, вставайте, міняйтесь! Нам потрібен прозорий і чесний суд! Мені здається, от тобі там нема з ким помінятись, так? Тоді почни зміни з себе. Піди помий під'їзд, винеси сміття, вкрути лампочку, не лайся, не давай хабарів, не бери хабарів. І нарешті переверни прапора. Слухай, а може я з ним поміняюся? Та піду. Зачекай, друже, разом підемо. Ми ще судові реформи не закінчили. Давай тут це під музику робити, чи що? Так, панове, ну ми ж не у дитячому садочку, а на серйозному засіданні суду. І давайте все будемо розбирати по-серйозному. Ну всі ж бачили, що прокурор сів після закінчення музики. Ну що ж, реформу судової системи оголошую завершеною. В українських потягах у запахів курки, гриль та варених яєць з'явився новий конкурент – фарба. Таке випробування дістали пасажири потяга Маріуполь-Київ. Всі металеві деталі вагона були свіжо пофарбованими. Ну добре, запах їжі ви перебили. Але для чого? Залізничники виправдовуються. Хотіли потішити пасажирів новеньким вагоном. А в залізничників таке собі уявлення про хорошу презентацію. Хоча візуальний ряд після того, як надихаєшся випарами фарби, може декому навіть сподобатись. Краски запах стоит невозможно. Вещи испорчены. Спать невозможно. Яскраві враження. Тепер в Укрзалізниці є готовий рекламний джингл. Речі зіпсовано, спати неможливо. Укрзалізниця, але ж так красиво. Провідники пояснюють, вагон щойно покращили і поспішили поставити у рейс. Та ви просто його пофарбували. Це не означає, що він автоматично став кращим. Мені це дещо нагадує. Як тобі мій новий колір? О, ти стала значно кращою, ніж була. Чесно. Так, у мене навіть голова йде оберти. Так це ще фарба не висохла. Винуватять в усьому опалення в вагоні і фізику. Коли піднімається температура, починається більш інтенсивне випаровування. І, відповідно, люди відчули запах фарби. Лікар сказав, що це отруєння фарбою. Це фізика процесу. Чортова фізика. Всюди вона лізе зі своїми законами. Заважає Укрзалізниці бути успішним підприємством. Їдеш ти у потязі на верхній полиці, тут потяг різко гальмує, і ти падаєш на підлогу. Знову таки через що? Через фізику. Серед працівників Укрзалізниці винуватців знайшли і покарали. Сподіваюся, їх покарали поїздкою до Маріуполя у тому самому вагоні. Чи просто поїздкою Укрзалізницею. У Чернігові хочуть заборонити пенсіонерам їздити громадським транспортом у годину пік. Люди, які їдуть на роботу, скаржаться, не можуть сісти в тролейбуси, бо зранку вони переповнені пільговиками з торбами і тачками. Ті, в кого немає тачок та пільг на проїзд, написали до міської ради петицію, яка б заборонила їздити тим, хто ті кляті тачки та пільги має. З тачками, з сумками, скільки разів вже говорила. Якщо вже забороняти, то треба додати у список валізи, великі рюкзаки, дитячі візки,
книжки, собак, 45-й розмір взуття, об'ємні пуховики, високі зачіски, товстих, повільних, пасажирів з рибою у пакеті, курців та китайців, бо їх багато. І знаєте, хто найбільше зрадів цій пенсіонерофобській ініціативі? Начальник тролейбусного управління. Каже, сам би підписався під петицію про заборону їздити пільговикам у пікові години, але не вірить, що щось зміниться. Эта петиция юридической силы не имеет никакой, к сожалению. На жаль? На жаль, петиція про заборону товстопитих начальників тролейбусних депо теж не матиме юридичної сили. Ви тільки подивіться на цю людину, якій пенсіонери заважають. Та він сам в тролейбусі як мінімум 2 місця займає. К сожалению. Якщо радикальне вирішення проблеми пенсіонерів у тролейбусах його влаштовує, то може він також не буде проти, коли розлючені чернігівські пенсіонери зроблять йому примусову ліпосакцію, лоботомію, хімічну кастрацію чи що там ще з ним могли би зробити. Вставити його щелепи замість компостеру у тролейбусі чи замінити обивку крісел на його рожеву шкіру. Эта петиция юридической силы не имеет никакой, к сожалению. До речі, зовсім недавно у Чернігові для пасажирів організовували вечірки з танцюючими кондукторами. Тобто спочатку ти влаштовуєш у тролейбусах фестивалі, а потім дивуєшся, чому набігло багато пенсіонерів. Все одно, що взяти водієм тролейбуса Зіброва, а кондуктором Білозір, а потім дивуватися, чому середній вік пасажирів зріс до 95 років. Світлана, як і 249 інших чернігівців, підтримала на сайті міськради електронну петицію про заборону проїзду пенсіонерів у час пік. Стоит там проездной 180 гривен, дайте им 200 рублей, пускай они покупают проездной и ездят. І яким чином це вирішить проблему переповненого транспорту? Вони куплять проїзди і все одно будуть їздити скільки захочуть. Буду ездить на такси. Дай мне 10 тысяч, я буду ездить. Слушно, але ось що я вам скажу. Таксі теж потрібно заборонити. Вони забруднюють повітря, потрапляють у ДТП, спричиняють затори на дорогах, і люди не можуть потрапити на роботу, а діти у школу. Хоча роботу ж можна теж заборонити. І школу. Роботи ж все одно не буде, навіщо тоді вчитися? А що ж з цього приводу каже місцева влада? Збереться, може, комісія і будемо якось вирішувати. Андрій Черненко запевняє, що поліпшить ситуацію купівля нових тролейбусів. Може, і збереться колись комісія, але це проблему не вирішить. Бо вона полягає навіть не в купівлі нових тролейбусів, а в тому, що у Чернігові знайшлися люди, готові до остаточного вирішення питання пенсіонерів, які заважають, не туди їдуть у своїх нікчемних справах. У той час, коли у цих небайдужих людей є по-справжньому важливі справи. Наприклад, підписати ідіотську дискримінаційну петицію. Шановний, вас заборонили згідно з петицією про заборону ведучих з вусами та в окулярах. Звільніть, будь ласка, студію. Іди сюжет знімай, петицію вона принесла. На дворі вже 2017 рік, а люди продовжують робити ті самі дурниці, що й завжди. Голосувати за колишніх регіоналів, довіряти порадам із соцмереж, дивитися російські серіали. Так само вони ставлячи до свого здоров'я. П'ють не те, мажуть не там, запихають не туди. Ми вирішили поцікавитися у людей, чи запаслися вони цілющою сечею, чи лікують вони застуду антибіотиками, чи знають, скільки разів треба прочитати молитву, щоб простатит перейшов на сусідку. У що вірять українці, коли це стосується їхнього здоров'я, з'ясовувала наш спеціальний експерт з медицини Ярослава Кравченко. Майкле, до здоров'я треба ставитися відповідально. Ось я, наприклад, турбуюсь про своє здоров'я, тому не роблю щеплення від грипу. Замість цього я вже другий місяць поспіль ношу ось це капустяне листя, зібране спеціально непальськими незайманими під час багряного повнолуння. Скажіть, чи приймаєте ви антибіотики для лікування застуди? Звісно. А на який день потрібно починати приймати їх? Не знаю, мы вызвали врача на второй день. Температури 38 приймали. Я приймаю, якщо дуже погано, температура висока, то на перший. Ну, коли ось тільки починається застуда, да, то тоді обов'язково пийте, а далі все буде отако. А тепер серйозно, запам'ятайте назавжди, антибіотики не лікують грип, застуду та будь-які інші вірусні хвороби. А скажіть, щодо таких методів лікування народного, як, наприклад, уринотерапія, що ви про неї знаєте? Не дай бог. Я читала очень большой труд американского ученого. Урина должна быть конская. Ни в коем случае не человеческая, потому что человек каждый
независимо от того, у него диета или он все есть подряд мясо, это не та урина. А вот конская, очищенная, вот у них это там они в прериях у себя, они используют. Ну, мне кажется, почему помогает многим урина? Тем, что у нас головной компьютер, они настраивают так, что внушают себе, что это так полезно, приятно где-то. И вы знаете, благодаря психологическому состоянию и настрою организма, оно даже может им и помогает. Но это надо так... до такої степені бути шизанутому. А лікування за допомогою молитви можливе? Ну, якщо чесно, я вважаю, що все відбувається тільки в нас в голові. Якщо ти будеш себе накручувати, що ось, ну, вибачте на слово, мене рак, да, то в тебе він, не зразу, періодично почнеться. Якщо ти, все залежить від людини. Якщо ти будеш себе накручувати, то воно так і буде. А ще є такий метод лікування – це впливання на чакри людини. Угу. За допомогою, наприклад, безконтактного масажу. Ви берете отак от руку над собою ставите. Треба проти стрілки. Так, проти стрілки це в цю сторону. Да. І ви так крутите, і тут має з'явитися тепло, коло навертати. І за якийсь час має відчутися тепло. І потім ви цим теплом, наче отак от прижимаєте його до голови, і це тепло від вашої руки стимулює в мозку там відповідні відділи, і це допомагає прогнати застуду. Відчуваєте тепло? Ну, таке, не знаю, берете в самовнушенні. Тут взагалі кундаліні кажуть, і ось за якийсь час ти так навертаєш, і починає тепло, і воно працює як профілактика. Ну, щось допомагає. Але не чуєте тепло? У мене немає застуди. Коротше, як буде, то ви спробуєте. Чим ви лікуєте застуду? Часником, Чесником? цибулею, примочками. Якими промочками? Яких? Калина, малина, а ще мужчини, як казала наша лікар участковий. Вона рекомендувала всім мужчин. І ми продовжуємо знайомити вас з інноваційними методиками окремих українських освітян. На Закарпатті вчителька математики поставила учениці трійку просто на чолі. Каже, та не принесла щоденника, бо мама її сварить за погану успішність. Тобто це був єдиний спосіб повідомити матір про погану оцінку? А як же традиційні методи передачі інформації? Ну там бандероль з відрізаними 3 пальцями учениці, чи бет-прожектор, що висвічує трійку на небі закарпатського Готема. Це не знущання, я вважаю. Та яке ж це знущання? Це просто боді-арт. Намалювала учениці трійку прямо на чолі. А що з цього приводу каже керівництво школи? Директорка запевняє, Вікторія Василівна – одна з найкращих педагогів у школі. Одна з найкращих педагогів? Уявляю, хто в цій школі найгірший. Вчитель хімії, який показує досліди, кидаючи учнів у басейн з кислотою? Чи, може, там літературу викладає послідовник відомого педагога Андрія Чикатила? В районному управлінні освіти ситуацію на камеру також коментувати відмовилися. Втім, запевнили, вони вже розпочали службове розслідування. Так і що вони збираються розслідувати? Звідки взялася цифра 3 на чолі учениці? Яка заплутана дивна детективна історія? Тим більше, що вчителька вже сама сказала, що вона це зробила. Я таке зробила, так. Я визнаю і нічого не кажу. Розслідування завершено. В районному управлінні освіти можуть з чистим серцем написати на лобі вчительки «Сувора догана». Вчительці винесли догану. Вона також перепросила в дітей. Сподіваюся, тепер ця нахаба буде ставити на лобі дітям тільки хороші оцінки. Ура! Нам є чим пишатися. У Києві зробили доступною для людей з інвалідністю лінію швидкісного трамваю? Стоп! Це ж новина 2012 року. Цей трамвай зробили інклюзивним ще до Євро-2012, а потім ще робили супердоступним до Євробачення 2017. Зараз, мабуть, це ідеальне місце. Саме тому ми попросили нашого експерта з інклюзивності Дмитра Щебетюка підготувати позитивний сюжет про досягнення і перемоги. Завжди мріяв піти до квест-кімнати, але завдяки київській владі я можу зекономити ці кошти і просто спробувати дістатися 3-го трамвая.
Мені цікаво, чи мої передні колеса навіть потраплять в них. Чекай. Блін, це жесть. Страшно. Ура! Ми це зробили! Піднятися тут можете допомогти? Супер. Чому не зробити нормальні довгі пандуси замість цих огризків? Можливо, будівельники боялися, що пандуси заберуть популярність у трамваїв, люди братимуть в оренду візки і кататимуться на пандусах, а не на трамваях. У мене лінія життя довше, ніж ці пандуси, хоча завдяки їм все ще може змінитись. Скажімо так, якби Анна Кареніна жила у Києві і пересувалася на візку, вона навіть не змогла б кинутися на рейки, тому що не змогла б дістатись до платформи. Радує, що трамваї на одному рівні з платформою. Шкода, що підйомники на одному рівні з Атлантидою, тобто на рівні легенди. А це вершина інженерної думки. Ось кнопка, яка невідомо кого має викликати, оскільки кабель від неї тримає підйомник, який не працює. У них повна гармонія. Кнопка, кабель і підйомник живуть у своєму власному світі і навіть не підозрюють про моє існування. Але навіть якби ці підйомники працювали, це не вирішує проблеми батьків з дитячими візочками, людей літнього віку та тих, кому тимчасово важко пересуватися, адже ці конструкції розраховані тільки на людей у візках. А це, мабуть, проектувалося не як пандус, а як трамплін, щоб люди могли швидко перейти на іншу сторону платформи. Як бачите, інженери постаралися, зробили платформу на одному рівні з трамваєм. Якщо ви сіли на облаштованій станції, а потім доїхали сюди, ви можете залишитись тут надовго. Думаю, будівельники були впевнені, що ця платформа настільки сподобається людям з інвалідністю, що вони не захочуть її залишати. Адже зробити це майже нереально. А на Кільцевій будують торговий центр і не дуже опікуються доступністю. Сподіваюсь, тут хоча б продаватимуть батути, тому що без них тут далеко не заїдеш і у трамвай не зайдеш. Тут зараз за ручки тут позаду. Мабуть, нахиляєте так назад, і щоб передні колеса штовхайте вперед тепер. Ага, закиньте так. Оп, а тепер опа. Є, дякую вам. Всі ці пандуси, заїзди і загалом зручна організація простору – це не тільки для людей на візках. Це потрібно нам всім. У вас може бути візок з дитиною, важка сумка або вивихнута нога. Якщо зробити простір доступним з позиції людей з інвалідністю, станеться диво. І ви зрозумієте, що місто, виявляється, може бути зручним для всіх. І навіть для тебе. Так. І для тебе, інженер, який проєктував цей перехід. І для тебе, чиновник міськради, який це затверджував. Алярм! Київ захопили НБО – неопізнані будівельні об'єкти. Прибудований балкон, а з нього вихід на ще один. Цього монстра помітно здалеку. Він габаритний, до того ж зведений на будинку, де немає балконів взагалі. Це що таке? Десь у Арканзасі лютував торнадо, підхопив чиєсь ранчо та жбурнув прямо у нашу п'ятиповерхівку? І ось типова реакція киянина на будівельне стихійне лихо. Добрий день. Добрий. Втім, індустрія балконобудування у Києві продовжує розвиватися і впевнено крокує до нових висот. Будинок поруч з Хрещатиком, тож і апетити у власників квартир більші. Прибудована 2 поверхи і навіть свій персональний ліфт. Балкон з ліфтом – це ознака VIP-статусу. Скоро чекаємо на появу голуб'ятника з ліфтом, турніків з ліфтом, абрикосових дерев з ліфтом та, нарешті, ліфту з ліфтом всередині, щоб невисокі люди могли зручно під'їхати до найвищої кнопочки. Кому это надо? Видно, что не против были, да? Что им вот такой вот нахлобучка висит. А бабця добре розбирається у сучасних архітектурних трендах столиці. Нахлобучка! Саме так правильно називаючи ця архітектурна течія. Київ стрімко втрачає свій архітектурний шарм. Так, знаменитий шарм київських обшарпаних хрущовок, спокусливість стихійних сміттєзвалищ, сексапільність привокзальних безпритульних та чарівна звабливість стихійної зовнішньої реклами. Гарно, як ви думаєте? Гарно?
Я розумію, що війна за додаткові квадратні метри йде не на життя, а на смерть. Але чому у цій війні гинуть наші ні в чому не повинні очі? Новини ТСН вражають. Вражають тим, що показують реальність без прикрас. Тільки перевірені факти. Правда така, як вона є. Чупакабра, чупакабри, чупакабра, чупакабр, чупакабра, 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 чупакабру, чупакабри, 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 чупакабру. Ну і знову чупакабра. В той час, як інші змовилися і замовчують, вони не змовилися і не замовчують. Невідомий звір на Львівщині знищив майже 150 кролів, випив лиш кров, а тіл не торкався. Місцеві певні, це була чупакабра, адже є навіть свідки, які бачили страшну істоту в селі. Так, свідки у чупакабри завжди знаходяться. Їх так і називають – секта свідків чупакабри. Хто вбив кролів жінці, до кінця не втямки, однак впевнена, це точно не собака чи лисиця. Не собака і не лисиця. Воно через плід. От такий плід, як наш високий плід, воно через плід перескакує. То не кінгуру. Та кенгуру також не підходить. Ну тоді точно чупакабра. Обійстя Василя Солтиса, вбивця кролів, досі оминав, але тваринам це не допомогло. Кількох вуханів забив сам господар, аби не дісталося чупакабрі. Чекайте, якщо Василь Солтис вбиває кролів, щоб їх не вбила чупакабра, то може й чупакабра вбиває кролів, щоб їх не вбив Василь Солтис? Селяни кажуть, непокоїться й за свою безпеку, чи, бува, тварина не нападає на людей. Ну, поки селян не почав превентивно вбивати Василь Солтис, думаю, можна не хвилюватися. Тож звернулися по допомогу до сільської ради. Там до розшуку масового вбивці поліцію вирішили не залучати, а шукати невідому істоту самотужки. Так, поліція у таких справах безсила. Тільки єдність і віра у власні вила дозволить громаді села Погарисько спіймати кровопивцю-кролевбивцю. А журналісти ТСН завжди будуть поряд, щоб країна не пропустила жодного моменту погоні. Робити таку облаву, де буде зібрано десь біля 20 охотників. Поки інші канали їдять мозок українців своїми талант-шоу, ТСН п'є кров глядачів старим перевіреним методом – сюжетами про чупакабру, якої не існує. І журналісти ТСН про це знають. Науковці ж переконують, за кожною чупакаброю ховається реальний звір, переважно лисиця, яка вбиває здобич про запас. Як сказано в одному пророцтві з книги «Легенди та міфи ТСН», чупакабра приходить тоді, коли у 30-хвилинному випуску новин не вистачає 3-хвилинного сюжету. Яся! Нам потрібен ще один сюжет. Одягаєш костюм чупакабри, смокчеш кров у 50 кролів і цього разу без костюму кенгуру. Ненавиджу свою роботу. А поки Яся готується, потягнемо час іншим способом. В ефірі прем'єра нашої нової рубрики «Щур спить». Чого ж я сплю? Secret Avenue? Вам можна. Я вас включив. Я просто глядачам поясню. Хлопці, дівчата, то крута група, які приїхали тільки з Польщі з концертів і одразу до нас у лайв-програми «Грати песик, дужка гривня, знак питання $0». Якщо би хтось попросив вас описати, яку музику ви граєте, і вам не можна було ні заграти, ні на телефоні включити, як би ти то описав? Мне придумали термин Iron Wave. Ви придумали? Ну да, вот внезапно вот придумалось. Может, уже и не мы, я не знаю. Глядачі і так не отримали відповідь на своє питання, їм треба буде гуглити. В будь-якому случае, да. Ну окей. Яку пісню ви будете нині грати? Она называется Careless. Careless. Зустрічайте, слухайте. Secret Avenue, Careless. А я пішов спати. Я там включив.
dance in a quicksand. Won't make me lose my temper. Whoa, if you're there, don't take it for granted. Whoa, if you leave, I better help you to get back. You got it right in mind. I'm not gonna take it no more. If you insist, I will retaliate. Keep living our lives under the skies that shimmer. Everywhere you go, I'm aware. Midnight, you better forgive and give it a try. I'm afraid of something. You don't care, you're so careless. Midnight, you better forgive and give it a try. I'm afraid of something for good. You don't care, you're so careless. Careless, you better get careless. Careless, whenever careless, you better get careless. Careless, They say that laughter conceals. I don't think we've got the best souvenirs from the past we both share. Whoa, if you're there, don't take it for granted. Whoa, if you do, better run as fast as you can. You got it right on mine. Not gonna take it no more. If you insist, I will retaliate. Keep it bigger than us, around reciprocating. Anywhere you go, I'm aware. Midnight, you better forgive and give it a try. I'm afraid it's not for sale. You don't care, you're so careless. Midnight, you better forgive and give it a try. I'm afraid it's not for good. But you don't care, you're so careless. Careless, you better get careless. Careless, whenever careless, you better get careless. Careless, when your love is a summer price and the hailstorm rolls the dice. When we live lives at the same time, it's gonna be easy to synchronize. When your love is a summer price and the hailstorm rolls the